тут знайшла прихисток та нових друзів. Переселенка з Мар'їнки Тамара Коваленко вже рік мешкає в спеціалізованій школі-інтернаті «Січовий колегіум». До Запоріжжя з рідного міста евакуювалася разом із чоловіком. Поки нас тут приютили, тут нам дуже добре, тут нас кормлять два рази в день. Сказали, поки нам не дадуть щось, якесь жильё, ми будемо проживати поки тут. Тамара Коваленко згадує, через війну у рідній Мар'їнці 8 років через обстріли не було ані газу, ані води. У нас, ну, як граніця була, от межували, ну, це Донецьк з Мар'їнкою. Стріляли все, і наш дом прилітали, зажигатіна горіла, і у дворі горіло, і вікна побиті, і в залу прилітало. Ну, ми жили. Важко було, світа не було, газу не було, води не було. Ми все, воду ми купляли. 24 лютого 2022 року Тамара Коваленко запам'ятає назавжди. О 6-й ранку ворог почав гатити по будинках мирних жителів. Снаряд потрапив і в їхній двір. У нас повилітали у хаті всі 9 вікон, вилетіло всі мгновенно. Навіть не рівно було, одні ці прольоти. І на кухні, де я спала, вилетіло вікно, все в пиляки, все в диму. Я навіть не поняла, що воно произошло. Вискочили ми під бомбежками, тікали під обстрілами в школу, в бомбоубіжище. У школі родина прожила місяць, аж поки заклад не почали обстрілювати росіяни. Всю ніч нас обстрілювали, ми по всій школі бігали. Спасіба Богу, нас зберегли, нас було 50-47 чоловік. Були діти. І була паралізована жінка, да, і ми то бігали з усіма. А потім утром ми почали дзвонити волонтерам, вони приїхали, нас вивезли. Осталися в чому були, приїхали, я приїхала без курточки, без шапки, без нічого, в тапочках. Тамара Коваленко каже, чекає, коли настане перемога, але повертатися їй нікуди. Адже на третій день повномасштабної війни їхній будинок внаслідок обстрілу вигорів вщент. У нас Мар'їнка вся згоріла. У нас Мар'їнки зараз на даний момент немає ні одної людини. До старості літ остатися бомжами. Нема нічого. У нас машина була, жили, знаєте, і не багато, і не бідно. Ну, для себе було все. Думаю, що на старості хоч поживемо. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.